мисливців, де чітко представлено позицію більшості. Якщо не буде порозуміння між людьми, то жодна справа не матиме успіху. Вже пора по-новому нам жити. З мисливцями потрібно дружити. Байка від речення Лева виразно експлікує думку про те, що в нашому часто жорстокому світі деякі висловлення людей часто густо оманливі. Мовляв, цитую з байки, «Лев від рону відриктися хоче, а втім, що не піде, аж поки трон під ним не впаде». Відтак треба постійно думати над побаченим, почути, контролювати свої вчинки та поведінку. Привласнення чужої праці, нахабність і зухвальство, цілеспрямоване зосередження уваги на тому, що навіть найрозумнішу людину можна обдурити за допомогою лестощів, а розум долати хитрощами, власне, на таких суспільно-поведінкових приписах людини акцентує Григорій Богстан у байці «Зозуля і Соловей», інтенційною домінантою якої словують слова «Надмір довір'я зло перероста». Байка, як жанр, містить двопланове оповідання, із сюжету якого випливає моральне повчання. Як правило, мораль представлена в кінцевій частині байки. У байках Григорія Богстана афористичність, узагальнення, сентенцію мораль репрезентують прикінцеві діалогічні моделі. Наприклад, мораль у чим? А втім, що не піде, аж поки трон під ним не попаде. Або мораль яка? Падіння вас чи злете? Бувайте на засіданнях, поети. Треба зауважити, що те чи те повчання розкрито на основі алегоризму авторського мовомислення. Через образи тварин розкрито екзистенцію людського буття. Хто не вкотить повсюди найручніше, тому і жить у світі цім зручніше. Утім, деякі байки лише імпліцитно вказують на певний висновок, якесь повчання, як, наприклад, у байках осучаснений лев чи змія. Відсутність моралі або коментаря наприкінці тексту – це прагнення автора привернути увагу читача, спроектувати його правильну майбутню поведінку в якійсь життєвій ситуації, спонукати замислитися над конкретною проблемою. Однією з важливих ознак байкового жанру є створення на основі алегорій, символів, образів, що віддеркалюють соціальні ідеї та аксіологічний вимір людського буття. Осе – винувата обмежена людина, лев, усесильний, черствий і цілеспрямований. Такий підхід приховує основну інтенцію автора – донести за допомогою іносказання певну мораль, принизити тупість, дурість, сміливість людини, її нахабність у досягненні мети тощо, як це зроблено, приміром, у байці «Змія». Тож і не гріх, учені, що посли мене в червону книгу занесли, так думає собі змія. Усіх і вся кусати зможу я, в червоній книзі буду я до скону, бо матиму там захист від закону. Мене тоді ніхто не те, що вбити, і пальцями не зміє зачепити, або в пальці осучаснений лев. Лев у трубку телефону зареве, і довкола завмирає все живе. Кожен знає реду цього суть, і вже леву їсти принесуть. До системи синтаксичних репрезентантів комунікативно-модальних інтенцій належить висловлення результат і дзеркало інтенції найвища одиниця синтаксису. Однак у байці нема розгорнутих конструкцій, складних чи простих ускладнених речень. Це здебільшого прості висловлення, речні еквіваленти, теологічні єдності, які репрезентують мораль, афоризм тощо. Серед комунікативно-модальних інтенцій ми окремлюємо інтенцію розповідності, змістовий діапазон, який зосереджений на репрезентації інформаційного простору, у межах якого відбувається певна подія, описується якийсь епізод. Зійшлися до стародавніх Сиракуз, служителі так звані нехмуз поети. Слід зауважити, що байка у своїй основі має глибинні фольклорні джерела та оповідний характер. І, власне, цю оповідну манеру виразно демонструють байки Григорія Богстана. Наприклад, байка «Вала звірів і мисливців». У хащі лісовій, де тиша має ладу, зібрались мешканці на екстрену нараду. Або в байці «Зозуля і Соловей». Раз Соловейку на листочку груші дурі, вірш написав і проспівав.
відбивав його зозулі, а також інтенції педальності. А що про це гадає пан Їжак? Або спонукання, що виражає різне за інтерсивністю та синтаксичною організацією волевиявлення. Так, доки нам терпіти цю потвору, а гетьма забирається з двору. Обличчі висловлення в структурі байки передають тенденцію емоційності. Люди добрі, подивіться, вах, все хутро мені все ще зіпсував. Реченнєві еквіваленти маркують суб'єктивно-модальні та когнітивно-ментальні інтенції, створюють необхідну тональність байки, активізують та зосереджують увагу на певному епізоді, слугують складниками емоційно-оцінного спілкування. Про таке не згадуйте, та де, та ви що? Звертання комунікати вираснюють динаміку байкового мовлення, передають процес атипової комунікації. Тривожно брається на душі мені, на зменшує в листистій стороні. Реалізація інтенцій незакінченими конструкціями детермінована авторським задумом, спланованим використанням у текстовій комунікації. Розлігся пес і спить, як президент. Смачненький певно сняться йому кості. І кіт ударив з усієї злості. Гумор, сатиричні та іронічні сцени ВК Григорія Остана живі і динамічні. Вони відзеркалюють типові, широкопанорамні ситуації із людського життя. Слугують виразною констатацією і підтвердженням слів відомого українського байкаря Леоніда Глібова. Здається, байка просто бреше, а справді правду ясну чеше. Отже, байка – це здоровий спосіб вербалізації авторських інтенцій, окремий мовленнєвий жанр із двоплановою композиційною структурою, що відображає дискурсивно-жанр взаємодії лінгвістичного, формально-змістового та образотворних рівнів. Синергетика байки вираснює комунікативно-інтенційний потенціал та афористичність байок Григорія Остана. І нехай ми живемо в епоху телебачення і кіно, суцільної комп'ютеризації та масового прилучення до світової ковтини інтернету, байка й надалі є тим цілющим джерелом, з якого струменить життєва мудрість, любов до ближнього та прагнення творити добро в цьому мінливому і непередбачуваному світі. Дякую за увагу.